какой-нибудь трусенятый. Я уже нам 13 и все. Берете. И плюс харчи с тобою на добу пока, щоб на всякий случай був. Вас там покормить, вас розмістить, все нормально. І свої любимі не забудьте, бо тут що, дід не буде гулятися. Палочки. Давайте бегом, времени нема. Ми тут ще всі оставимося. Давай, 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 давай. Машину, машину. Зараз, сука, ложить, блядь.